Розділ 33. Падіння ватажка Розчарування піратів було таке, якого, мабуть, світ не бачив. Шестеро їх стояло, як громом побиті, але Сілвер отямився найперший. Усі його помисли мчали до цього скарбу, мов коні на перегонах до фінішної прямої, і от у раз усе загинуло. Проте за мить він опанував себе і змінив план своїх дій. Раніше, ніж інші встигли очуматись. Джиме, прошепотів він, візьми оце і будь на поготові, і дав мені двоцівкового пістоля. Водночас Сілвер почав посуватися на північний бік, і, коли за кілька кроків зупинився, нас двох відділяла від решти піратів яма. Потім він глянув на мене і кивнув головою, ніби кажучи, справи кепські. З цим я повністю погодився. Погляд Сільвера був дуже приязний, але мене так обурило його постійне зрадництво, що я не втримався і сказав йому пошепки: ви знову перекинулися до іншого табору, та він не встиг мені відповісти. Пірати з криком та лайкою пострибали один за одним у яму і стали нишпорити в ній, розкидаючи дошки. Морган знайшов одну золоту монету і затис її в жмені, лаючись на всі заставки. Ця монета в дві генії якусь хвильку переходила з рук до рук. Дві генії гаркнув мері, простягаючи монету сілверові. Так оце твої 700 тисяч фунтів, га? Ти, здається, мастак укладати вигідні угоди. Тепер ти бачиш, чого вони варті. Дурноголова твоя довбешка. Длубайте ще хлоп'ята, холодно, насмішкувато приказав Сільвер. Може, і справді виколупаєте зо два три земляних каштани? Два три каштани? звереснув мері, браття, ви це чули? Кажу ж вам, він усе знав. Загодя, гляньте на його пику, там усе це написано. Ех, мері, мовив Сільвер. знов ти пнешся в капітани! ну і заповзятий ти я бачу. Та цього разу пірати всі як один обстали за мері. Вони почали вилазити з ями, люто зиркаючи на нас. Випало отак, що нам, на щастя, усі вони опинилися на протилежному боці. Отак і стояли ми двоє по один бік, а п'ятеро по другий, розділені ямою, і ніхто не зважувався завдати першого удару. Сілвер не рухався спокійний, як ніколи, і тільки пильно стежив за піратами, спираючись на милицю. Він справді був сміливцем. Нарешті Мері надумався допомогти справі, промовою і звернувся до своїх. Браття, дивіться, адже їх тільки двоє: один старий каліка, що одарив нас, завівши сюди, а другий щеня, якому я ладен своїми руками вирвати серце. Тож, нам, браття, він підвищив голос і підніс руку, готуючись до нападу, але саме цієї миті трах-трах-трах три мушкетні постріли гримнули в хащі. Мері полетів торчголов до ями. Пірат, з перев'язаною головою крутнувся, мов дзига, і теж упав крижем у яму. Затріпавшись у предсмертних корчах, решта трою щодуху дременули на втікача. Не встиг я й змигнути, як довгий Джон пальнув двома кулями в мері, що силкувався підвестись, в останню секунду мері ще встиг глянути своєму вбивцеві в очі. Нарешті ми поквиталися, Джорджі», – сказав Сілвер. Аж цей заростей москатного горіха вибігли, прямуючи до нас лікар, Бен Ган і грей, мошкети їхні ще диміли. Джим був надзвичайно радий зустрічі з друзями. Дотримавшись домовленості, повернувся в команду і Джон Сілвер. А коли всі небезпеки минули, доктор Лівсі пояснив загадку зникнення скарбів. Їх знайшов і переховав Бен Ган. Кілька наступних днів команда капітана Смолета зранку до вечора переносила золото флінта на Іспаньолу. Відтак шхуна відплила від острова. На березі залишилося троє розбійників, яких капітан не наважився взяти на борт, побоюючись заколоту. Дорогою додому нічого не сталося, якщо не зважати на те, що кухар утік. У першій ліпшій гавані, прихопивши мішок з монетами, після повернення до Брістоля друзі чесно поділили скарби, не забувши віддати обіцяну частку Бену Гану. Про Джона Сільвера вони більше ніколи не чули.